Негода крокує Україною. Сильний буревій пронісся кількома областями. Злива, поривчастий вітер та блискавка накоїли чимало лиха, покалічили людей та навіть забрали одне життя. Понад 400 населених пунктів у Київській, Полтавській, Чернігівській, Сумській, Черкаській, Житомирській та Дніпропетровській областях знеструмлені. На Сумщині літня жінка із чисельними травмами потрапила до лікарні. На її подвір'ї впало дерево і пенсіонерку привалило гілками. На Черкащині під час грози загинув чоловік. Під час буревію він був біля будинку і не встиг сховатися. У Полтавській області рятувальникам довелося, засукавши рукава, взяти до рук бензопили і добре попітніти. Десятки величезних дерев не витримали удару стихії і завалилися. У столиці сильна злива, що господарювала містом годину, завдала киянам чимало збитків. На вулиці Желябова дерево розтрощило 4 припаркованих автомобілі. Власники машин кажуть, мов відчували лихо. Напередодні кілька разів зверталися до комунальників, аби вони спиляли дерева-гіганти біля будинку. Скільки ми не обращались в Зеленстрой і взагалі в якісь організації, щоб спилили ці 2-3 дерева больших, які говорили, що на дом може упасти, і все, то ніякої реакції абсолютно. А якщо б дитина? Тут дитячий садик, от через забор. Не втрималося у землі і дерево на проспекті Перемоги. Воно розтрощило кілька торгівельних яток. А на вулиці Богатирській через виворотень утворилася пробка. Наш репортер Андрій Чорба ледве зміг дістатися до місця пригоди. Зараз 22:30. В це час вже, в принципі, не повинно бути пробок. Але ви бачите, яка тянучка. Тільки що пройшов настоящий ураган. Мы сейчас находимся на улице Богатырской. Тут упало дерево, а рядом с ним фонарный столб. У 7 областях України негода завдала клопоту. Комунальники та рятувальники продовжують усувати її наслідки.